Шукають міські скарби, відповідають на інтелектуальні запитання та знаходять нових друзів. У парку Шевченка організували квест для молоді. Євгенія каже, як тільки побачила запрошення на івент, одразу ж зареєструвалася. Це для мене буде сюрпризом, саме тому, мені здається, для цього і квест зроблений, щоб здивувати. А що ви чекаєте від нього? Це парк, тобто є багато місця, де можна походити, щось пошукати, познайомитися з новими людьми. Це, напевно, найголовніше для мене. Так, буде цікаво. Взяти участь у квесті прийшла і Аліна. Каже, разом із подругою вирішили гарно провести літні канікули. Зараз почалися канікули, нарешті. Тож ми з подругою шукали якісь можливості, щоб відпочити, перезавантажитися, знайти, можливо, якісь нові знайомства. Усіх відвідувачів розподілили на 5 команд. Учасники обирають назву та капітана. Подругам пощастило. Вони в одній команді. Упродовж квесту командам потрібно було обійти 5 острівців, де їх чекали запитання з історії, ребуси і загадки, а також фізичні вправи. Перше завдання інтелектуальне, друге більш фізичне. Перші, хто прибіг, команда під назвою «Бандитки». Капітан Дмитро каже, проходження квесту було цікавим і неважким. Ми зайняли перше місце у квесті і слід зазначити, що я всі згодні, що нам дуже сьогодні це сподобалось. Дмитро та його команда отримала головний приз – це стрибок з висоти, ділиться керівниця квесту Альона Гемай. Вона – студентка хіміко-технологічного університету. Каже, івент організували спільно з Молодіжною радою Дніпра. Ми не чули, щоб такого проводили в Дніпрі найближчим часом або взагалі якось проводили. Ми такого не чули, тому вирішили це провести, що подумали, що це буде цікаво для молоді, щось цікаве дізнатися і отримати якийсь приз. Учасники квесту також не пішли з пустими руками. Отримали сертифікати на похід у квест-кімнату та безплатну каву. Даниїл Приходько, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».